Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні події. У Доманівському районі вшанували пам'ять 54 тисяч знищених євреїв. В той же день представники єврейської спільноти, влади та історики обговорили питання щодо відновлення пошкоджених пам'ятників жертвам Холокосту в селі Богданівка та селищі міського типу Врадіївка. У Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність для людей з інвалідністю. У Доманівському районі вшанували пам'ять 54 тисяч знищених євреїв у концтаборі між селами Доманівка та Виноградні Сади. У селі Виноградні Сади біля пам'ятника визволителям збираються жителі села, школярі, делегації з Миколаєва, Одеси та Сполучених Штатів Америки. Щороку тут відзначають День визволення Південно-Західної України від нацистських окупантів. Під час румунської окупації з 1941 по 44 роки територія входила до складу Трансністрії. Лунає гімн України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ієрей Роман служить панахиду. Як твоє серце сіле слово, цей син скажу тобі пісно, і во віки віков. Сквер у селі Виноградні Сади віднині носитиме назву родини Блануца – праведників світу. Тут відкрито і меморіальну дошку сім'ї, яка врятувала не одне життя. Біля меморіальної дошки Світлана Дудар. Жінці вручили пам'ятну відзнаку. Вона добре пам'ятає, як її батьки також рятували єврейських дітей. За те, що ми спасали євреїв, за те, що мама їсточки їм носила. Вони в нас були, була одна жінка із двома дітками. Своїх двоє дітей, а двоє діточок були в неї прийомні, були дітки, вони в нас у конюшні були. Батько мій забрав 30 чоловік із Доманівки, бо він був старостою. Узяв сюди їх на роботу, щоб вони тут робили. Каже, я спасу їм життя. Ну, а дітей же ж треба було ховати. Та вже ж попід хати батько сказав, що забирайте тих дітей. Тоді, як уже прийшли наші, скоро, та вже тоді вони повиходили. Батька судили, дали батькові 25 років. Врятовані єврейські діти не забули про її сім'ю, говорить Світлана Дудар. Батько сидів в Одесі, вони все время їздили, все время возили передачі батькові. Тоді, після вже 48-му году, приїжджали сюди до нас. Після мітингу в селі Виноградні Сади – вшанування пам'яті у селі Богданівка. На місці масового поховання 54 тисяч вбитих людей. Пам'ятник Холокосту тут встановили у 91-му році. Тиждень тому його пошкодили невідомі. Тут читають молитву в пам'ять про всіх загиблих євреїв у Європі. Нас пам'ятить Господь всі душі общин Дома Ізраїля в ізгнанні в Європі, які були передані пам'яті в роки катастрофи. 6 миллионов мужчин и женщин, девочек и мальчиков, юношей и девушек, стариков и младенцев, убитых и уничтоженных с ужасной жестокостью, павших от нас. Мітя Биков сьогодні єдиний, хто вижив у концентраційному таборі тут, у Богданівці. Півтора роки з родиною в 33 людини я був пригнаний до цього місця масових вбивств. Побачивши пошкоджений пам'ятник із намальованою свастикою, відчув нестерпний біль, каже Мітя Биков. Я відчув розірване серце. Ми робимо щось для цього місця. Це для того, аби жила пам'ять. Я розумію, що покладаючи камінчик або квіти, я віддаю моїм предкам, які загинули тут. І, відповідно, можу сказати, що ми висадили тут 127 дерев. Уявіть собі, через роки, якщо тут виросте гай, і своїм шумом буде доносити світові про ті жахи, які були. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади, бачив пошкодження на пам'ятнику тиждень тому. Втім, щоразу бачити це боляче, говорить чоловік. Щоразу, коли наближаєшся до пам'ятнику із такими понівечними табличками пам'ятними, з цією свастикою, з цими мерзенними написами, щоразу відчуваєш біль та відчай, адже стільки років ми відзначаємо визволення від фашизму, від нацизму.
Та, здавалось би, дійсно закінчилась війна, і вона забрала з собою цей слід. Здавалось би, нацизму. Але все ж таки його зерна сходять в різних варіантах. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Про відновлення пошкоджених пам'ятників жертвам Холокосту в селі Богданівка та селищі міського типу Врадіївка говорили під час круглого столу представники єврейської спільноти, влади та історики. Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, руйнування пам'ятників жертвам Холокосту у Богданівці та Врадіївці – не перший випадок на Миколаївщині. І раніше були прецеденти. Згадайте, таке було і в Миколаєві. Але чи можна вважати таке нормальним? У нас такий багатоетнічний регіон, різні національності, і ми завжди жили в мирі. І якщо це дійсно акція спрямована на те, щоб підбурити національності різні до непорозуміння, то я думаю, ми повинні виступати проти таких випадків. Мітя Биков, який у дитинстві вижив у концентраційному таборі на території Богданівки, говорить, особисто він виділяв гроші на будівництво пам'ятника жертвам Холокосту. Чоловік звертається до представника районної влади з питанням, коли відновлять пошкоджений монумент. Прошу не робити з нас дурнів і розповісти конкретно, і намітити терміни, коли буде відновлено меморіал, який варварськи був понівечений. Голова Доманівської райдержадміністрації Євген Осадчук говорить, на відновлення потрібні невеликі гроші. Вже знайшли інвесторів, зробили доручення, яке показали присутнім. Ми вже знаємо, де це робити, як це робити. Вирішуємося з фінансовою частиною. Я певний, що найближчим часом пам'ятка буде відновлена, на мою думку, можливо, краще. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Наявність пандусів, висота порогу та ширина дверей. У Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність для людей з інвалідністю. До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки із замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркет, аптеки, банки, кафе, ресторани. Всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає. У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює, у нас буде добудований пандус і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони – бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. А робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів.
тестовий рейтинг, ми відпрацьовуємо саму методологію перевірки, методологію оцінювання і створення рейтингу. І разом з тим визначаємо, скільки потрібно буде ресурсів нам для того, щоб масштабувати це на більшу кількість міст у майбутньому. От, тому зараз це Миколаїв четверте місто. Ще в нас в цьому році Кам'янець-Подільський і Вінниця, і ну, рейтинг сам буде презентований в травні, а на форумі інклюзивності 30 листопада будуть проміжні результати, вже якісь дані будуть у нас. Загальний тестовий рейтинг опублікують в травні наступного року. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Найбільша козацька булава в Україні – бої гладіаторів та народні танці. На оглядовому майданчику археологічного городища «Дикий сад» відбувся захід Героїв України крізь віки. Свято приурочили до дня народження Миколаївської області. Тетяна Шмакова – гостя свята. Говорить, сподобався одяг акторів. Ось вони, хлопчики, захоплені. Подивіться, як вони одягнені, як вони займаються цим. Це вже добре, що ось ця молодь, вона дійсно чимось цікавим займається. Мені дуже приємно. Участь у реконструкціях беруть члени історичних клубів з міста та області. Тут зібралися асоціація реконструкторів Миколаївщини і наше вільне козацьке товариство з області. Тут представлені хлопці з Вознесенської, з Нового Бугу, наші миколаївські козаки. Наша мета – показати героїв, захисників України, людей, які билися на цих землях, жили на цих землях. Ті культури, ті прошарки культури, ті прошарки бійців, які були тут із початку заснування цих земель, тобто від варварів, від кимерійців, від тих людей, які тут були, до українських наших вільних козаків, до сьогоденних наших бійців-захисників нашої України. Розпочались бої. Отже, дуже ризикований бій зараз, ви бачите, бачите, між нашими варварами. Подивимося, хто переможе. Дуже досвідчений боєць, чи його молодий опонент. Тімахер зараз атакує Мордилона, який озброєний великим щитом. Сергій Касьянов в образі гладіатора брав участь у двобоях. У мене образ гладіатора, який представляє Демахера. Він, ну, як можете бачити, в кольчугі, два поножі, сталений шлем і два мечі. Один кривий клинок, другий прямий. Кривий клинок зветься Сіка, він для того, щоб заходити в противнику за щит і колоти його. Після двобоїв козацькі розваги. Антоніна Квасниця в клубі козаків, її звуть Тоня Козачка, виконала танець зі зброєю. Пляс, який показує бойовий танок з бойовими рухами, використовуючи зброю, ну, справжню загострену, тобто бойову. Показали миколаївцям і 100-кілограмову козацьку булаву. Її автори говорять, що більшої та важчої в Україні немає. Один з тих, хто її створював, Юрій Шевченко, розповів про значення цього символу. Це 20 шипів і 21 великий. 19 районів області і 20 місто Миколаїв. Отак от 20 шипів – це є єднання громад Миколаївської області і спільна мета. Чоловіки намагаються підняти булаву. Один, два, три, чотири, п'ять. Атмосфера, от ця енергетика. Атмосфера, ось ця енергетика, ось ці приємні емоції – мені дуже сподобалося. Дівчатам пропонували танець з хусткою. По-перше, не підготовлений, тому важко. Але цікаво спробувати, особливо з чоловіком, козаком, який спробував, потрібно було відібрати косинку. Старалася, як намагалася, щоб все ж таки перемогти. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.